Дніпропетровську підраховують голоси недільного опитування. Вже опрацьовано 99% бюлетенів. В альтернативному референдумі взяло участь понад 2 мільйони 800 тисяч жителів Донбасу. Із них 69% висловилися за приєднання до Дніпропетровщини. А створити так звану Донецьку Народну Республіку хочуть всього 3,7% опитаних. Проти будь-яких приєднань виступило понад 27% людей. Нині в ЦВК у Дніпропетровську чекають ще 18 тисяч бюлетенів, які загубилися разом із мобільною виборчою дільницею поблизу міста Сніжне на Донеччині. З її представниками зник зв'язок. Організатори плебісциту готові провести його і в самій Дніпропетровщині. Остаточні результати голосування на Донбасі відправлять до Києва, аби парламент їх врахував при адміністративно-територіальній реформі. За попередніми оцінками активістів, на зміни меж областей може знадобитись від 2 до 6 місяців. Ми проведемо аналогічний опрос на території Дніпропетровської області. Согласяться ли жителі Дніпропетровської області присоединить к нашому регіону ці два? Як у нас показують на сьогоднішній момент соцопроси, на сьогоднішній день підтримують об'єднання наших трьох регіонів около 53-55% жителів.